Слава Ісусу Христу, добрий день. Учора Офіс Свалявського общества подкарпатських русинів, голова Іван Кушнір, нащавили делегати 16-го світового конгресу русинів Микола Бобенець, Вікторія Швардак, Василь Чепак, Микола Поцко. Ціллю візита було вручити документи і ознакомити актив Свалявського общества з результатами Світового конгресу русинів, що відбувся 9-11 септембра цього року у Вариші, Криниця, Польща. Русники Свалявщини і Мукачівщини обсудили документи конгресу і був підписаний договор про співпрацю між Свалявським обществом подкарпатських русинів і Краєвим обществом подкарпатських русинів.